Я обираю знову в цьому році живу ялинку, тому що це моя ювілейна, 50-та ялинка в моєму житті. І порушувати традицію Олена не збирається. Вона просто не може уявити Новий рік без аромату справжньої зеленої красуні. Я кожен рік обіцяю чоловікові взяти маленьку, найменшу ялиночку, розумієте? Але в мене не виходить. Вона має бути трошечки завище мене. От тоді вона, в мене тоді казка і в мене тоді дуже гарний новорічний настрій. І не тільки. Олена запевняє, зелена красуня вміє зцілювати душу і суглоби. Розповідає, після свят її гілочки можна запарювати й купатися в них. Та є й мінуси. Потім голки доведеться збирати не лише у ванній, а й по всій домівці. Та й не намилуєшся довго живим деревцем. А поки Олена тільки обирає зелену красуню, Катерина з малечою вже закінчують прикрашати свою. Оцю ти клади, просто поклади. Молодці. У їхній сім'ї Новий рік уже з 10 років зустрічають зі штучною ялинкою. Катерина говорить, за цей час від деревця ще жодного разу нічого не відвалилося. Та й за запахом справжньої хвої не сумує. У мене є аромоалії. Можна додати аромоалії у воду і розприскати, і вся домівка буде заполонена ароматом ялинки. А що стосовно живої ялинки, можна пройти вулицями нашого міста і подивитися на цих новорічних красунь. Десь на вулиці. А зі штучною і мороки менше, запевняє Катерина. З таким деревцем свято хоч увесь рік, і килим завжди чистий. Та обійдеться така красуня недешево. 10 років тому ця ялинка коштувала сотню доларів. А крім живих і штучних, є ще ялинки у горчиках або хендмейд красуні. А якщо все ж таки купуєте живу ялинку, перевіряйте ліцензію на неї, закликають екоактивісти. Спеціальний штрих-код означає, що деревце виростили саме для продажу. А після свят здавайте зелену у пункти прийому. Ваша ялинка може допомагати довкіллю далі, тому що це подрібнюють на щепки, щепки мульчують, да, і вже в парках, в скверах ваша ялинка буде працювати на збереження дерев і кущів, для того, щоб можна було взимку зберегти від морозу, а влітку, насправді, зберегти вологу. Головне, не викидуйте ялинку на смітник. Там вона місяцями виділятиме токсичні гази. Тож активісти закликають, дбайте не лише про емоції, а й про довкілля. Але взагалі не важливо, яка у вас ялинка, штучна чи жива. Головне – це ваше натхнення на життя. Живіть, кохайте, любіть і радуйтесь. І святкуйте добрі ці свята. Саме головне, щоб було свято. Бо свято – це мрії і здійснюється бажання. Так? Так. Затишних і спокійних свят вам бажають Ніколь Савченко, Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».